Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 10 червня, на студійному годиннику 12 година 17 хвилин. Тема програми – посткарантинний період, психологічні аспекти. Шановні друзі, фахівці Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти розробили психологічні рекомендації для освітян під час роботи у посткарантинний період і запрошують педагогів приєднуватися до організації комунікаційного простору для аналізу викликів і здобутків у сфері захисту психічного здоров'я і психологічного благополуччя, обміну думками та інтеграції досвіду. Докладніше про це ми поговоримо із гостею нашої студії. Шановні друзі, до нас завітала методистка навчально-методичної лабораторії практичної психології, соціальної роботи та інклюзивного навчання Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти пані Аліна Кучеренко. Вітаю вас, пані Аліно. Пані Аліно, ви були однією із тих працівників Інституту післядипломної педагогічної освіти, хто розробляв ці психологічні рекомендації. Розкажіть, будь ласка, чому виникла ця ідея? Виникла ця ідея, тому що є така ситуація, як карантин. Да? Якщо ми, наприклад, з вами задамо питання один одному, як же зміниться наше життя після того, як ми вийдемо з цього карантину і як пандемія на нас вплинула, то відповіді ми отримаємо дуже багато і дуже різних. Чому? Тому що ми кожен відносимося до ситуації карантину по-різному. Ми є різні, ми по-різному відчуваємо, ми по-різному думаємо, по-різному діємо. І єдине, що можу сказати, що світ зміниться, і ми змінимося обов'язково. І карантин нам допомагає пізнати самого себе, якими ми є, хто ми є, і взагалі для чого ми є і навіщо ми є. І саме карантин нам допоміг і допомагає знайти сенс в ньому, щоб далі жити. І, звичайно, нам потрібно жити в новій реальності і пристосовуватись вже до нової реальності після пандемії. Так, ми звикли, що звикли до того затишку оселі, який був під час карантину. Ми відвикли від того, що від масового скупчення людей. Ми відвикли від того, що ми комунікуємо. І тому якось ми повинні виходити з цього. І у нас, звичайно, є ті рекомендації, які ми, в принципі, і розробили. Карантин, звичайно, він нам сформував силу звички. Знаєте, що сила звички, вона формується, є така думка, що вона формується протягом 21 дня. Але є нові дослідження такого англійського вчиного, як Філіпа Лалі. Він, свої емпіричні дослідження зробив з 96-ма людьми, ті, хто піддалися дослідам, тому він встановив, що людина десь приблизно 66 днів вона звикає. І саме ці 66 днів ми пройшли, і ми тільки зараз з вами звикли до тої ситуації карантину. А виходити з неї потрібно. Ми вже, в принципі, пережили дві хвилі, трошки його послаблення, а далі потрібно теж рухатися. І тому у кожного виникає запитання в голові, якщо ми заходимо до будь-якого магазину, до супермаркету, або буваємо в скупченні людей, і ми запитуємо самі себе, і коли ми зустрічаємо якусь людину, яка нам близька, або наших подруг, друзів, то чи можна обійніматися? А чи потрібно це робити? Єдине, що загалом можу сказати, що виходити з карантину потрібно не поспіхом, а поступово. Саме. Тому уникати чогось, або є люди, які саме коли під час навіть не карантину, коли вони жили собі своїм справжнім життям, то вони задумалися, люди, які постійно аналізували свої дії.
І зараз теж вони теж буде дуже багато виникати питань, навіщо, а що змінив карантин, чи справді карантин буде, чи виконав він свої завдання, чи взагалі він, чи стане гірше, чи стане краще жити. І тому таким людям потрібно включати саме критичне мислення і думати про те, що, по-перше, потрібно обов'язково дотримуватися тих всіх рекомендацій, які ВООЗ говорить, і, по-друге, потрібно дистанціюватися теж, потрішки зближатися з людьми. Тобто така посткарантинна соціалізація у нас відбувається. От, і обов'язково дотримуватися дистанції, і і ще хочу сказати, наголосити на тому, що коли ми одягаємо маску, ми повинні цю повагу до себе, да, до тих людей, з якими ми спілкуємося, обов'язково її одягати, бо це говорить про нашу повагу до людини, для того, щоб не порушити її безпеку і свою особисту. Пані Ліно, ми можемо зараз послухати телефонний коментар завідувачки дошкільним навчальним закладом номер 1 Північне Сяєво, пані Валентини Панасенко. Наушники маємо одягнути. Вітаємо вас, пані Валентино. Доброго дня, дуже приємно з вами поспілкуватися про таку важливу тему. Дякуємо, що ви приєдналися до цієї розмови. Пані Аліна, гості нашої студії, розповідає нам про те, що розробили психологи рекомендації для освітян. І ми хочемо запитати вашу думку про те, чому важливо знати ці рекомендації, і от яким чином психологічна підтримка освітян допоможе подолати нові виклики, із якими зіштовхуєтеся і ви в тому числі під час карантину, з якими зіштовхувалися і нині. Дякую за запитання. Справа в тому, що все суспільство, вся планета зіткнулася зараз такою проблемою, і ніхто не знає, я так думаю, ніхто не знає правильних відповідей. Тому нам треба всім згуртуватися і працювати над тим, як це подолати. Нам дуже приємно, що психологи звернули на це увагу, тому що більше така наляканість, я б сказала, була у дорослих. Ми працюємо з дітьми в дошкільному закладі, коли нас по 25-й постанові Головного державного санітарного лікаря України з рекомендації відкрили, то ми, коли прийняли до себе дітей, ми зрозуміли, що у дітей такого страху немає. Вони чітко розуміють, що таке хвороба, що таке коронавірус, як треба обробляти руки, як дотримуватись дистанції. І нам дуже було приємно, коли маленькі діти заспокоювали нас і казали, що це не страшно, але з цим нам треба звикнути жити. І психологічна допомога, як садочку, треба нам навіть більше дорослим, тому що у наших дорослих, у батьків, у працівників було дуже багато питань цього приводу, як з цього стресу виходити, як треба жити з цим далі, як дотримуватися цих правил і радіти життю. Тому на сьогоднішній день з дітьми проводиться дуже багато бесід, психологічних ігор, справ для того, щоб в спокійній ігровій обстановці, атмосфері надати дітям інформацію. Дякуємо вам, пані Валентино. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали телефонний коментар завідувачки дошкільним навчальним закладом номер 1 Північне Сяєво, пані Валентини Панасенко. Пані Валентина розповіла про те, як змінилася її робота, в тому числі і робота інших освітян після карантину. А гостя нашої студії, методистка навчально-методичної лабораторії практичної психології, соціальної роботи та інклюзивного навчання Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти, пані Аліна Кучеренко розповідає про те, чому розробили для освітян психологічні поради, як працювати у період після карантину.
Пані Аліно, от щодо цієї тези, яку сказала пані Валентина Панасенко, про те, що карантин дуже вплинув на психіку людей. І готуючись до цієї програми, я прочитала таку інформацію, що в статті, яку опублікували у журналі The Lancet, це видання вважають рупором з полів боротьби з коронавірусом, згадується про одне цікаве дослідження, яке провели ще в 2016 році. І автори цього дослідження зазначають, що вплив карантину на психіку має довгостроковий характер. Наприклад, ознаки тривожності і агресії у частини опитаних людей спостерігалися навіть через півроку після закінчення ізоляції. У деяких співробітників сфери охорони здоров'я після пережитого карантину розвинулася стійка звичка пити спиртне, щоб знизити стрес, яка з роками ставала сильнішою. Людям потрібен час, щоб перестати боятися зараження і жити як раніше. Але скільки часу, ніхто не знає. Ну, про це також пані Валентина сказала, так що люди не знають, чого очікувати. І що важливо, що всі вище згадані дослідження впливу карантину на людину проводили після локальних спалахів захворювань, наприклад, таких як ебола, пташиний грип, і жодне з них не поширювалося світом, як нинішнє. А значить, і вплив поточного карантину буде набагато сильнішим і менш прогнозованим. Після сплеску інфекційного захворювання світу загрожує спалах психічних захворювань, повноцінний посткарантинний синдром, тяжкість і тривалість якого ніхто передбачити зараз не може. До таких висновків прийшли науковці, які зробили саме це дослідження про вплив карантину. Чи може можете ви з цим погодитися? В принципі, так. Ви правильно сказали, да, що психологічний оцей дистрес, да, який ми майже всі, напевне, зробили, ну, як майже всі, напевне, відчули, то він буде довгостроковий. У когось це може вилити через місяць, через два, у когось через півроку, чи у когось через рік. Тому потрібно бути як во всіоружії, да, і розуміти, що потрібно робити далі, і як потрібно з цим впоратися. Про те, що говорили, що страх і та напруженість, яку ми відчували під час карантину, посткарантинний період, вона теж може бути. І тому про свої відчуття і про свій стан обов'язково потрібно говорити будь-кому, чи то на чи то через соцмережі з якимись близькими, чи то через телефон, чи то звернутися до про психологічну допомогу, але про стан потрібно обов'язково говорити, тому що якщо ви будете цей стан заміщувати тільки позитивним настроєм, то буде ще гірше. Я хочу ще порадити батькам, які дуже мають велику тривогу, у яких є діти різного віку, чи молодші, чи середні, чи старші школярі, які дуже опікуються про те і тривожаться про те, що діти під час дистанційного навчання, вони дуже мало чого, ну, опанували матеріалу або недостатньо опанували матеріалу. І їхня тривожність може вилитися в те, що вони почнуть наймати репетиторів на час літніх канікулів. Цього робити не можна, тому що дитини можна відбити повністю жагу до знань і до навчання, тому що жахливою пору літніх канікул робити для дітей не можна. Це моя порада. І ми можемо послухати телефонний коментар, пані Аліно. До нашої розмови приєднається доктор педагогічних наук і директор Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти пан Василь Шуляр. Вітаємо вас, Василе Івановичу. Добрий день. Дякуємо, що ви приєдналися до цієї розмови. І хочемо також запитати вашу думку на цю тему, про яку ми говоримо сьогодні в програмі, чому потрібна психологічна підтримка освітянам і яким чином вона зможе допомогти подолати ті нові виклики, з якими зіштовхнулися педагоги під час роботи в період карантину і після карантину. Так, для нас дуже важливо сьогодні усвідомити, що ми всі потрапили в нестандартну ситуацію. Більшість із нас не готові були жити, діяти в таких обмежених умовах і контактах. Хотів би заспокоїти і батьків, і педагогічних працівників. Ми, як інститут, вже провели цілу низку нарад із нашими психологами, педагогами, методистами і готуємо відповідні рекомендації, як жити і діяти в постках.
карантинний період. Пані Аліна вже дала певні рекомендації для батьків і педагогів. Для мене тут є дві складових дуже важливих. Ми виклик, який був зроблений нашому суспільстві, виявив як позитивні, так і негативні моменти, ризики, на які ми маємо реагувати. Перше, це те, що для наших слухачів, телеглядачів буде цікаво. Ми помітили і зрозуміли, що перебування у замкнутому середовищі, ми до цього не готові. Ми настільки звикли спілкуватися з нашими дітьми вранці і ввечері дозовано, а тут більшість батьків, які не задіяні були у роль і функцію. У нас перервався телефонний дзвінок. Отже, пані, ми спробуємо встановити ще раз телефонне з'єднання, але пані Аліно, ви можете завершити цю думку Василя Івановича про той головний виклик, про який він почав розповідати? Головний виклик, ну, з моєї точки зору, він заключається в тому, що ми повинні саме звернути увагу на те, що ми повинні перелаштуватися. Ми повинні побачити в карантині, да, в цьому пандемії нові можливості. Нові можливості завжди можна знайти. От, наприклад, якщо ми порівняємо карантин із коробкою з олівцями, їх там, наприклад, 58. І якщо вас попрошу вибрати ті кольорові олівці, які саме будуть символізувати те, чим ви займалися до карантину, що вам подобалося робити, ну, ви оберете, ну, припустимо, 5-7. А якщо потім я скажу, що карантин у нас забрав дещо те, що ви дуже любили, і те, що приносило вам задоволення, це буде, ну, 3, наприклад, я заберу. А тепер, після карантину, оберіть із тих, що залишилися в тій коробці, ті олівці, які теж, ну, допоможуть вам знайти щось, що вам буде доставляти насолоду. Ви знайдете. Тому що якщо ви не зрозумієте, для чого потрібен білий олівець, якщо не почнете ним малювати на кольоровому папері. Тобто, пані Аліно, ці онлайн-заходи, про які також зазначив Василь Іванович, що ви проводили, так, і на основі яких, якщо я правильно зрозуміла, враховуючи побажання освітян, ви і розробляли ці рекомендації. Це йдеться не лише про рекомендації, а й про якісь практичні вправи. І практичні завдання, вправи. Можу зараз поділитися. Так, є так. Одна така вправа. Можна взяти аркуш паперу і поділити його на 3 частини. На 3 колонки. Першу колонку можна записати те, чим ви займалися, що вам подобалося до карантину. В другій колонці записується те, що вам приносило насолоду і що ви робили саме в другій колонці під час карантину. А в третю колонку, що ви взяли із того, чим ви займалися, що вам дуже подобалося, чим ви раніше до карантину цього не робили, в третю колонку, в посткарантинний період. Тому що задуматися над тим, що робити і як далі діяти, це все йде від кожної людини зсередини. Ці поради можуть бути корисними не лише для освітян, в тому числі і для батьків, так, і для батьків, і для іншої громадськості, для будь-якої людини, яка працює, яка хоче жити, яка хоче далі працювати і яка хоче насолоджуватися далі життям уже посткарантинний період. А як можна ознайомитися з цими порадами? Тобто, я вже зрозуміла, що для освітян ви організовуєте онлайн-заходи. А як, наприклад, наші зараз слухачі, телеглядачі, які зацікавилися цими порадами, яким чином можуть вони, наприклад, чи можна приєднуватися до просвітницьких заходів, які ви організовуєте на цю тему? Напевне, можна приєднувати. Ми всіх до себе залучаємо, так, хто охоче слухати і охоче вчитися і охоче з собою працювати. От, тому
Я думаю, ну, ми розробляли їх, і ми, можливо, ще як методичні такі розробки зробимо в і до карантину, і в карантинний період, і в посткарантинний період, як потрібно діяти. Тому, можливо, і вийде воно на все. Зрозуміло, що змінилася робота і психологічної спільноти у період карантину. Як ви помітили, тобто, які зараз головні завдання психологів і шкільних психологів? Тобто, я, наприклад, слухала онлайн-вебінар психолога олімпійської збірної пані Наталії Височини, і вона зазначила, що вона провела таке ґрунтовне дослідження з приводу того, як змінилися завдання спортивних психологів. І вона зазначила, що зараз абсолютно інші завдання, і що їй самі було в це складно повірити, аніж ті, які були півроку тому. Тобто нині на першому місці для спортивних психологів це робота з мотивацією спортсмена. Так? Тобто як мотивувати дітей займатися далі, займатися інтенсивно, коли немає графіку найближчих змагань, тобто дитина не розуміє, для чого їй це робити. А яким чином розмінилися робота і завдання шкільних психологів нині? Завдання шкільних психологів змінилися не дуже, але змінилися, тому що, наприклад, ми ставимо, ми готуємо людей, тому що ми не завжди будуємо плани. А плани потрібно будувати на день, на тиждень, потім на місяць, на два місяці. І якщо ми будуємо плани, тому що плани заставляють нас рухатися, а успіх, він завжди заставляє нас рухатися ще швидше від того, що ми, від чого ми приносимо, від чого ми отримуємо задоволення. Тому будувати плани обов'язково, записувати їх у блокнот, обов'язково визначати, фіксувати, що зроблено, фіксувати цілі і придумати собі якесь невеличке заохочення, щоб ці цілі досягати. І обов'язково ще те, що я сказала, що виходити ми поступово і шукати ресурс. Обов'язково кожен потрібен всередині себе шукати ресурс, за допомогою якого він буде далі продовжувати чи ту мотивацію до спорту, да, чи ту мотивацію до навчання, чи ту мотивацію до якоїсь виду мистецтва, яким займається дитина в своєму житті. І спілкування, і обов'язково потрібне спілкування. Тому що спілкування трішечки забрало у нас карантин, цього спілкування нам не вистачає. І ми можемо навіть заморюватись від того спілкування тісного, яке зараз у нас відбувається. Тому це не страшно, це нормально, і це так звана посткарантинна соціалізація. І при спілкуванні ще хочу додати, щоб ми вчилися безоціночно спілкуватися з людиною, яка з тобою зараз комунікує. Тому що, по-перше, потрібно задовольнити ту потребу, про яку я сказала на початку, у безпеці людини, що їй нічого не загрожує. І те, що вона скаже, воно сприймається безоціночно, тому що це потрібно кожному з нас. Чи то в дорослому, чи то дитині, будь-кому. І чи правильно я зрозуміла, пані Аліно, що розробляючи ці психологічні поради, ви враховували кращий досвід і кращі практики і знахідки психологічної спільноти і інших країн, і вітчизняних? Звичайно. Так, ось. І от як ви вважаєте, якими є перспективи використання цих практик в роботі освітян? Перспективи є. Тому що вони, ці рекомендації, вони абсолютно прості, і кожен, хто їх може почитати, кожен, хто з ними може ознайомитися, може їх втілити в своє життя і виконувати їх поступово. Тобто завдання, яке ви ставили перед собою, розробляючи ці поради, воно більш ширше, тобто не лише для освітян, так, а і для громадськості, тому що всі зараз потребують цієї допомоги, не тільки освітяни і не тільки учасники освітнього процесу.
Дякую вам, пані Аліно. А час нашої програми добіг кінця. Я вам нагадаю, шановні друзі, що сьогодні гостею нашої студії була методистка навчально-методичної лабораторії практичної психології, соціальної роботи та інклюзивного навчання Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти пані Аліна Кучеренко. Пані Аліна розповіла нам про те, що розповіла про те, чому розробили психологічні рекомендації для освітян під час роботи у посткарантинний період. І яким чином ця психологічна підтримка допоможе освітянам подолати нові виклики, з якими вони зіштовхуються під час, з якими вони зіштовхнулися під час роботи в період карантину і далі в посткарантинний період. А на цьому час нашої програми добіг кінця. Дякуємо вам за увагу, шановні друзі. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».